Пірнати чи не пірнати на водохреще? Поки дехто ще міркує над цим питанням, київські рятувальники вже готуються. Проводити обряд медики радять не усім. Тим, хто все ж наважиться, слід дотримуватись низки рекомендацій. То як правильно пірнати? Рятувальники на власному прикладі показали і нашій Вікторії Шестаковій. Не холодно вам? Мені ні. А вам? До занурення потрібно підготуватись. Водолаз Володимир радить робити зарядку. Розігріваю тіло, мене серце привикає до холоду, до перепаду температур, щоб не було шоку. Заходити у воду рекомендує повільно, без різких рухів. Лікарі твердять, пірнання навіть викликає гормони щастя. Йде зміцнення судин, йде покращення тиску, також поновлюється обмін організму і зміцнюються захисні сили організму. Але щоб занурення не стало згубним, спеціалісти радять не вживати перед тим алкоголь. Він зменшує терморегуляцію тіла. Також слід напередодні проконсультуватись з лікарем, адже пірнати можна не всім. Якщо ви хворіли за інфекційним захворюванням, після нього не минуло ще місяця. Також не рекомендується пірнати в ополонку людям, в яких наявні захворювання сечо-сатевої системи. Якщо ж протипоказань немає, то обряд краще проводити в спеціально відведених для цього місцях. Там за кілька днів до свята рятувальники розчищають прибережні зони. Ми розчищаємо берег, щоб не поламали люди в воскресенье ноги. Або ті камні, які хтось побросав в воду. Оскільки криги цьогоріч немає, на деяких пляжах конструюють дерев'яні підходи. Усього в Києві облаштують 16 спеціальних місць для купання, де чергуватимуть рятувальники та медики. Вікторія Шестакова, Дмитро Мороз і вся команда 112.